Свобода, видно, струк, тяну.
Один большим понятом. Обожаю ты, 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 ты,
Виходить, що це бажання є сутністю створіння. Від початку до кінця єдиним матеріалом, з якого воно складається. Всі численні різновиди творінь – це лише різні порції бажання отримувати. А всі події, що з ним відбуваються, це зміни, що відбувається з тим бажанням. Все, що наповнює створіння задовольняє їх під бажання отримувати, проходить безпосередньо з курця. Отже, все, що існує навколо нас, насправді походить всі з курця. Або зараз повинно, як, наприклад, бажання отримувати, яке у самого курця. І тут я не буду спорити, я вдову сполочу не створю. А з терпим вважанням творця, коло нас на лекцію не думаємо, обов'язані господарю,
Були чесним бажання отримати цю насолоду, що міститься в благодаті шефа. Те, чим твориться, починалась не середити шефа. Бажання отримати якраз і являють нам собою мір для отримання насолоди, що міститься в шефа. Чим більш бажання отримувати, тим більше насолоди доотримує. Це та настільки заяву пов'язані, що ти неможливо розділити. Можна лише казати на те, що не солоди доноситься до шефа, тобто до творця, а бажання отримати відноситься до створіння. Обидва ці поняття насправді проходять від творця і містяться у замені творіння. Але якщо шефа безпосередньо проходить від творця, то бажання отримувати, яке теж містяться у шефа, є коренем, джерелом творіння. Бажання отримувати – це принципово нове, те, чого раніше не існувало. Тому що у творці немає навіть на чеку на бажання отримувати. Виходить, що це бажання за сутністю створіння від початку до кінця єдиним матеріалом, з якого воно складається. Всі численні різновиди творінь – це лише різні порції бажання отримувати. А всі події, що з ним відбуваються, це зміни, що відбувається з цим бажанням. Все, що наповнює створіння, задовольняє їх і бажання отримувати. Отже, все, що насправді походить з творця або посередковано, як, наприклад, бажання отримувати, яке у самого творця відсутнє, але було створеним до сполучування створень. Оскільки бажанням творця було створити створіння, то він зобов'язаний був створити того, хто отримати це благо, тому заклав у створіння бажання і прагнення до насолоди. Що це у нашій природі створено творцем питання, чому заклав у нас таку природу, відноситься до стан перед початком творіння, і цього ми осягнути не в спосіб. Ми осягаємо лише те,
Hola.